Доброго вечора, друзі, ми з України, це місто Дніпро, вітаю вас. Сьогодні у нас 4 вересня, жовтня, господи, після трансляції, пробачте. Зараз, друзі, хочу подякувати велике всім, хто був присутній на цьому зірковому стрімі. Дуже рада всіх бачити, дуже приємно було. Друзі, як завжди, перервався зв'язок і ми завершили трансляцію. В принципі, дуже класно прогулялися, багато. І зараз вирішила вам трошки зняти, що у нас відбувається в Дніпрі. Зараз уже 21 там з копійками. Ввечері, що у нас роблять люди ввечері в центрі міста. Як зазвичай, у нас площа. Там еще что-то надо разобраться, кто делает. Я понял, как стоит. Тут у нас, друзі, такий двіж відбувається. Молодь. Тетя вже не вашого віку, хлопці, нічого обертатися. Так. Ні, вони йдуть і ще обертаються. Так, друзі, хочу вам показати, тут просто у нас якась цікава річ відбувається. Діти збираються з цього, мабуть, міста Дніпра. Ну, звісно, матюкаються, там дівчата співають. Зараз покажу вам, що у нас у Дніпрі перед вибухами, після вибухів, під час вибухів відбувається. Це таке, знаєте, крутіше, ніж дискотека, я так розумію. Трошки дощик у нас сьогодні, друзі, пройшов, бачите, видно, що дощик. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и дочка, и дочка. О, Боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, я хочу от тебя дочку. Давай, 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 давай. Дивіться, що відбувається. Це площа Успенська, друзі, у нас в Дніпрі. До речі, хочу сказати, що я зараз в футбольці, на вулиці дуже тепло, плюс 18 градусів. Був маленький дощик, невеличкий такий. В принципі, на трансляції все це ви бачили. Ось працює тут підсвітка. До речі, тут маленький такий відеоуривочок я вам вставлю на початку, коли я виходила тільки на стрім, тут знімала. Добавлю, яка була черга в оці туалети, саме, які знаходяться тут на площі Успенській. До речі, бачите, яка тут архітектурна підсвіточка гарна. Ладно, тофінками возьми. Так, уже дитина напилася, здається, їй погано. Бачите, дівчата проходять оцей перший момент, коли ти приймаєш рішення, потрібно це тобі чи ні. Ось хлопець побіг на маршрутку, тому що останні вже у нас зараз рано дуже відправляються транспорти. Бачите, ну, діти з площі Успенської намагаються встигнути. Стояли просто на перехресті, він про це сказав, що він все побіг, тому що залишилося 4 хвилини йому. Це я про те, що у нас у Дніпрі відбувається з транспортом. Дуже рано
ввечері треба встигати на транспорт. Пов'язано це з військовим станом. Раніше можна було гуляти цілу ніч. Ось бачите, ввечері, що залишається після гулянок в центрі міста. Все, на цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. Дякую вам за перегляд, за стрім, за спілкування. Нових глядачів запрошую підписуватися, тому що ми частенько гуляємо по Дніпру, дивимося, що у нас тут відбувається. Ось укриття, запах чутно, не помили. Що у нас насправді в Дніпрі зараз відбувається. І багато людей, я вже розповідала про те, що багато людей виїхало з Дніпра і, звісно, скучають. І ось для цього ми з вами гуляємо. Щоб більше людей побачило ці відео, щоб більше людей було в наших коментах, щоб ми з ними спілкувалися і вам було цікаво навіть там почитати якісь коменти і самим поспілкуватися. Тому прошу ставити лайки, щоб YouTube нас більше показував. Все, дякую за перегляд. До нових зустрічей, до прогулянок по Дніпру. Пока-пока. Все, друзі, бачите, завершилося у нас оце все з ресурсами. Немає світла, газу, води. І люди стоять у черзі до туалетів. Бачите, яка черга до туалету. На вулиці. Ходять на вулицю в туалети. Це для тих, хто лякає наше Дніпро, що ми тут залишимося без нічого. Вода, газ, електрика, все вам вимкнуть. У нас є, бачите, туалети. Будемо ходити сюди.